Доброго дня усім! З вами Іван Мацокін, і сьогодні я вам розповім про онлайн-ресурс Illusion Diffusion, на якому ви зможете створювати портрети відомих людей у вигляді пейзажу. Посилання на цей ресурс буде в описі під відео. Отже, давайте розпочинати. Зараз я вам продемонструю на прикладі, як працює цей онлайн-ресурс. Отже, спершу нам треба завантажити нашу фотографію. І перше, що вам потрібно знати, ця фотографія має бути тільки чорно-білою. Отже, давайте завантажимо. Друге, на що ви маєте звернути увагу, це сила ілюзії. Цей повзунок відповідає за те, наскільки чітко ваше зображення буде відображено на згенерованій картині. Якщо чесно, я грався від 1 до 1,5, тому я виберу 1,45. І третє, що ми маємо написати, це опис того, що тієї нашої картини. Отже, я просто напишу landscape. Писати треба тільки на англійській. Landscape – це пейзаж. І ми вже можемо починати генерування. Потрібно почекати трішки. І ось ви можете на малюнок, який створив цей онлайн-ресурс. Якщо він вам подобається, ви можете його завантажити. А на цьому в мене все. Дякую за увагу. Бережіть себе.